міська територіальна виборча комісія оприлюднила постанову про реєстрацію кандидатів у депутати Смілянської міської ради, включених до єдиних та територіальних виборчих списків від організації партій. Таких партій – 12. Подаємо першу десятку кандидатів в депутати кожної з них. Кандидати в депутати Смілянської міської ради висунуті Черкаською регіональною організацією політичної партії «Сила і честь». Перший у списку – Федоренко Віктор Антонович, громадянин України, освіта вища, начальник управління житлово-комунального господарства виконавчого комітету Смілянської міської ради, член партії «Сила і честь». Це Подой Сергій Васильович, громадянин України, освіта вища, вчитель, державний навчальний заклад, центр підготовки та перепідготовки кадрів, член партії «Сила і честь». Балотується у третьому територіальному виборчому окрузі. Федоренко Віталій Вікторович, громадянин України, освіта вища, інженер першої категорії, комунальне підприємство «Сміла теплокомуненерго», член партії «Сила і честь». Балотується у третьому територіальному виборчому окрузі. Одородько Тамара Васильівна, громадянка України, освіта вища, начальник дільниці фірма «Технокомплекс», член партії «Сила і честь». Балотується у територіальному виборчому окрузі номер 1. Ткаченко Ольга Петрівна, громадянка України, освіта вища, вчитель Смілянського загальноосвітньої школи номер 7, безпартійна. Балотується у третьому територіальному виборчому окрузі. Кривко Антон Іванович, громадянин України, освіта вища, керівник товариства з обмеженою відповідальністю «Сміла Енергопромтранс», член партії «Сила і честь». Балотується у третьому виборчому окрузі. Самойленко Ігор Петрович, громадянин України, освіта вища, заступник начальника управління архітектури, регулювання забудови та земельних відносин міста, виконавчого комітету Смілянської міської ради, член партії «Сила і честь». Балотується у першому виборчому окрузі. Одородько Назарій Віталійович, громадянин України, освіта вища, обліковець фірма «Технокомплекс», член партії «Сила і честь», балотується у другому виборчому окрузі. Єдиний виборчий список кандидатів у депутати Смілянської міської ради, висунутих Черкаською обласною організацією партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Перший номер – Грошев Володимир Володимирович, громадянин України, освіта вища, голова Смілянської районної ради, член партії «Батьківщина». Прилуцька Ольга Петрівна, громадянка України, освіта вища, слухач Національної академії державного управління при президентові України, член ВО «Батьківщина». Балотується у територіальному виборчому окрузі номер 2. Надьонка Люшка Зинаїда Валеріївна, громадянка України, освіта вища, вчитель англійської мови Смілянської загальноосвітньої школи номер 7, член ВО «Батьківщина». Балотується у територіальному виборчому окрузі номер 3. Калашник Максим Васильович, громадянин України, освіта вища, начальник механічного покрасочного цеху ТОВ «Контингент Груп», член ВО «Батьківщина». Балотується у територіальному виборчому окрузі номер 1. Говденко Олександр Васильович, громадянин України, освіта вища, директор Шевченківського фізкультурно-спортивного клубу «Локомотив», член ВО «Батьківщина». Балотується у територіальному виборчому окрузі номер 3. Терновський Сергій Олександрович, громадянин України, освіта вища, керівник ПП «Максимед Плюс», член ВО «Батьківщина». Балотується у третьому виборчому окрузі. Молотков Дмитро Володимирович, громадянин України, незакінчена вища, директор школи танців «Молоткова», член ВО «Батьківщина». Балотується у другому виборчому окрузі. Чорнопищук Вікторія Володимирівна, громадянка України, освіта вища, економіст з бухгалтерського обліку та аналізу господарської діяльності ТОВ «Білий парус плюс», член ВО «Батьківщина». Балотується у другому виборчому окрузі. Махаринець Антон Валерійович, громадянин України, освіта середня спеціальна, директор магазину компанії «Асоль», член ВО «Батьківщина». Балотується у третьому виборчому окрузі. Данильченко Юлія В'ячеславівна, громадянка України, освіта вища, голова зоозахисної організації «Чотири лапи», член ВО «Батьківщина». Балотується у третьому виборчому окрузі. Єдиний виборчий список кандидатів у депутати Смілянської міської ради, висунутих Черкаською обласною організацією політичної партії «Наш край». Стуженко Микола Анатолійович, громадянин України, освіта вища, начальник відділу охорони здоров'я виконавчого комітету Смілянської міської ради, член політичної партії «Наш край», перший номер. Трушкевич Олег Юрійович, громадянин України, освіта вища, фізична особа-підприємець, безпартійний. Балотується у територіальному виборчому окрузі номер 3. Косенко Роман Валерійович, громадянин України, освіта вища, комерційний директор фермерського господарства «Урожай», член політичної партії «Наш край», балотується у другому виборчому окрузі. Бобошко Ірина Іванівна, громадянка України, освіта вища, начальник відділу культури виконавчого комітету Смілянської міської ради, член політичної партії «Наш край», балотується у другому виборчому окрузі. Кридзинська Таміла Васильівна, громадянка України, освіта вища, тимчасово не працює, безпартійна, балотується у другому
виборчому окрузі. Кридзинський Юрій Якович – громадянин України, освіта вища, фізична особа-підприємець. Безпартійний – балотується у другому виборчому окрузі. Долматов Валерій Костянтинович – громадянин України, освіта середня спеціальна, заступник директора комунального підприємства «ВодГЕО». Член політичної партії «Наш край» – балотується у першому територіальному виборчому окрузі. Каплун Валерій Миколайович – громадянин України, освіта вища, фізична особа-підприємець. Член політичної партії «Наш край» балотується у територіальному виборчому окрузі номер 3. Волошина Наталія Володимирівна – громадянка України, освіта вища, виконуюча обов'язки директора комунальне некомерційне підприємство «Смілянська міська поліклініка імені Тараса Шевченка». Член політичної партії «Наш край» балотується у третьому виборчому окрузі. Голубніченко Світлана Анатоліївна – громадянка України, освіта вища, голова квартального комітету. Безпартійна балотується у другому виборчому окрузі. Єдиний виборчий список до Смілянської міської ради висунутий Черкаською обласною організацією політичної партії «Слуга народу». Перший номер – Ананко Сергій Васильович. Громадянин України, освіта вища, директор Смілянського комунального підприємства «Комунальник», член політичної партії «Слуга народу». Перший кандидат – Глущенко Максим Леонідович. Громадянин України, освіта вища, заступник директора Смілянського комунального підприємства «Комунальник», член політичної партії «Слуга народу». Балотується у другому територіальному виборчому окрузі. Бандурко Людмила Миколаївна, громадянка України, освіта вища, заступник директора підприємства з правових питань, товариство з обмеженою відповідальністю «Смілянський ливарний завод», член політичної партії «Слуга народу». Балотується у другому виборчому окрузі. Федоренко Марина Олександрівна, громадянка України, освіта вища, лікар-стоматолог комунального некомерційного підприємства «Смілянська стоматологічна поліклініка», член політичної партії «Слуга народу». Балотується у третьому виборчому окрузі. Студенц Юрій Іварович, громадянин України, освіта вища, уповноважений з антикорупційної діяльності ДП «Смілянське лісове господарство», член політичної партії «Слуга народу», балотується у третьому виборчому окрузі. Любченко Юлія Євгенівна, громадянка України, освіта вища, заступник начальника фінансового управління виконавчого комітету Смілянської міської ради, член політичної партії «Слуга народу», балотується у другому виборчому окрузі. Сілко Оксана Іванівна, громадянка України, освіта вища, адвокат адвокатського бюро «Сілко», член політичної партії «Слуга народу», балотується у другому виборчому окрузі. Селіванов Максим Миколайович, громадянин України, освіта вища, керівник гуртка в будинку дитячої та юнацької творчості, член політичної партії «Слуга народу», балотується у третьому виборчому окрузі. Дорошенко Віктор Миколайович, громадянин України, освіта вища, директор Смілянського РЕМ ПАТ «Черкасиобленерго», член політичної партії «Слуга народу», балотується у першому виборчому окрузі. Прокофьєв Микола Олександрович, громадянин України, освіта вища, начальник управління праці та соціального захисту населення виконавчого комітету Смілянської міської ради, член політичної партії «Слуга народу», балотується у другому виборчому окрузі. Єдиний виборчий список кандидатів у депутати Смілянської міської ради, висунутих Черкаською обласною організацією Всеукраїнського об'єднання «Черкащани». Перший у списку – Книж Олег Олександрович, громадянин України, освіта вища, начальник відділення «Укргазбанку», член ВО «Черкащани». Стригун Анатолій Миколайович, громадянин України, освіта вища, фізична особа-підприємець, член ВО «Черкащани», балотується у першому територіальному виборчому окрузі. Лихолай Віктор Олексійович, громадянин України, освіта середньоспеціальна, директор ТОВ «Сміла побут», член ВО «Черкащани», балотується у другому виборчому окрузі. Гнідая Софія Анатоліївна, громадянка України, освіта вища, директор НВК «Лідер», член ВО «Черкащани», балотується у другому виборчому окрузі. Косенко Наталія Володимирівна, громадянка України, освіта вища, завідувач ДНЗ номер 11, член ВО «Черкащани», балотується у першому виборчому окрузі. Зарицький Костянтин Ростиславович, громадянин України, освіта вища, фізична особа-підприємець, член ВО «Черкащани», балотується у першому виборчому окрузі. Портянко Василь Петрович, громадянин України, освіта вища, фізична особа-підприємець, член ВО «Черкащани», балотується у першому виборчому окрузі. Плюта Олександр Олександрович, громадянин України, освіта вища, фізична особа-підприємець, член ВО «Черкащани», балотується у другому виборчому окрузі. Лісковська Олена Сергіївна, громадянка України, освіта вища, менеджер ТОВ «Біосервіс», член ВО «Черкащани», балотується у третьому виборчому окрузі. Кулинич Ніна Іванівна, громадянка України, освіта вища, завідувач відділенням коледжу «НУХТ», член ВО «Черкащани», балотується у другому виборчому окрузі.
Єдиний виборчий список кандидатів у депутати Смілянської міської ради, висунутих Черкаською обласною територіальною організацією політичної партії «Голос». Гладир Євгенія Віталівна, громадянка України, освіта вища, директор ТОВ «Спецспектр Черкаси», член партії «Голос», перший кандидат. Пархоменко Максим Олександрович, громадянин України, освіта вища, фахівець із соціальної роботи Смілянського міського центру соцслужб, член партії «Голос». Балотується у першому територіальному виборчому окрузі. Дігтяр Петро Анатолійович, громадянин України, освіта вища, директор ТОВ «Жилпромбуд ПЗС», безпартійний, балотується у другому виборчому окрузі. Мельник Ольга Анатоліївна, громадянка України, освіта вища, тимчасово безробітна, безпартійна, балотується у третьому виборчому окрузі. Матвієнко Євген Ігорович, громадянин України, освіта вища, провідний спеціаліст Смілянського міського центру соцслужб, безпартійний, балотується у другому виборчому окрузі. Гілявський Антон Валерійович, громадянин України, освіта середня, тимчасово безробітний, безпартійний, балотується у другому виборчому окрузі. Мусієнко Юрій Анатолійович, громадянин України, освіта вища, фізична особа-підприємець, безпартійний, балотується у другому виборчому окрузі. Зігура Ліна Валеріївна, громадянка України, освіта професійно-технічна, тимчасово безробітна, безпартійна, балотується у другому виборчому окрузі. Кричевська Ольга Володимирівна, громадянка України, освіта професійно-технічна, фізична особа-підприємець, безпартійна, балотується у другому виборчому окрузі. Пухлій Олександр Володимирович, громадянин України, освіта вища, начальник відновного поїзда станції імені Тараса Шевченка, виробничого підрозділу Шевченківська дирекція залізничних перевезень, безпартійний, балотується у третьому виборчому окрузі. Єдиний виборчий список кандидатів у депутати Смілянської міської ради, висунутих Черкаською обласною організацією політичної партії «За майбутнє». Перший номер – Колесник Андрій Валерійович, громадянин України, освіта вища, тимчасово не працює, безпартійний, перший кандидат. Березан Ярослав Григорович, громадянин України, освіта вища, директор ТОВ «Черкаський обласний центр служби крові Черкаси Плазма», безпартійний, балотується у територіальному виборчому окрузі номер 1. Тригубов Валерій Леонідович, громадянин України, освіта вища, директор ТОВ ТВКК «Шаттл», безпартійний, балотується у другому виборчому окрузі. Третяк Галина Дмитрівна, громадянка України, освіта вища, пенсіонер, безпартійна, балотується у третьому виборчому окрузі. Антоненко Вікторія Володимирівна, громадянка України, освіта вища, самозайнята, безпартійна, балотується у другому виборчому окрузі. Пархоменко Олександр Олександрович, громадянин України, освіта вища, директор ФОП «Пархоменко», безпартійний, балотується у другому виборчому окрузі. Абажей Петро Іванович, громадянин України, освіта вища, директор ТОВ «Агросміла», безпартійний, балотується у другому виборчому окрузі. Вітер Нина Іванівна, громадянка України, освіта вища, заступник голови правління КСП «Оризонт Тясмин», безпартійна, балотується у третьому виборчому окрузі. Ткаченко Тамара Васильівна, громадянка України, освіта вища, керівник АСББ «Антей», ОСББ «Сузір'я-2», безпартійна, балотується у третьому виборчому окрузі. Каретова Антоніна Андріївна, громадянка України, середня спеціальна освіта, голова правління ОСББ «Злагода», безпартійна, балотується у третьому виборчому окрузі. Єдиний виборчий список кандидатів у депутати Смілянської міської ради, висунути Смілянську міську організацію Аграрної партії України. Перший номер – Перехрест Михайло Юрійович, громадянин України, освіта вища, директор фермерського господарства Титаренко ЛО, член Аграрної партії України. Плюта Олександр Петрович, громадянин України, освіта вища, пенсіонер, безпартійний, балотується у першому виборчому окрузі. Кондратенко Павло Анатолійович, громадянин України, освіта вища, заступник міського голови виконавчого комітету Смілянської міської ради, безпартійний, балотується у другому виборчому окрузі. Засядь Вовк Ніна Миколаївна, громадянка України, освіта вища, пенсіонер, член Аграрної партії Україна, балотується у другому територіальному виборчому окрузі. Перехрест Анна Михайлівна, громадянка України, освіта вища, журналіст інтернет-видання, член Аграрної партії України, балотується у другому виборчому окрузі. Тарнавський Юрій Михайлович, громадянин України, освіта вища, директор КП «Готельний комплекс Сміла», безпартійний, балотується у третьому виборчому окрузі. Сімонова Галина Віталіївна, громадянка України, освіта середня, тимчасово не працює, безпартійна, балотується у другому виборчому окрузі. Крепосний Валерій Васильович, громадянин України, освіта вища, пенсіонер, член Аграрної партії України, балотується у першому виборчому окрузі. Власенко Ольга Миколаївна, громадянка України, освіта вища, декретна відпустка, безпартійна, балотується у третьому виборчому окрузі. Голубець Дар'я Максимівна, громадянка України, освіта середня, тимчасово не працює, безпартійна, балотується у третьому виборчому окрузі.
Єдиний виборчий список кандидатів у депутати Смілянської міської ради, висунутих Черкаською регіональною організацією політичної партії «Опозиційна платформа за життя». Поліщук Богдан Анатолійович, перший номер, громадянин України, освіта вища, фізична особа-підприємець, член політичної партії «Опозиційна платформа за життя». Ткаченко Олександр Анатолійович, громадянин України, освіта вища, тимчасово не працює, член політичної партії «Опозиційна платформа за життя», балотується у третьому виборчому окрузі. Зайцев Сергій Анатолійович, громадянин України, освіта вища, тимчасово не працює, член політичної партії «Опозиційна платформа за життя», балотується у першому виборчому окрузі. Шестюк Людмила Петрівна, громадянка України, освіта вища, пенсіонер, член політичної партії «Опозиційна платформа за життя», балотується у першому виборчому окрузі. Майданіченко Людмила Борисівна, громадянка України, освіта вища, диспетчер, приватне підприємство, телекомпанія «Сміла ТВ», член політичної партії «Опозиційна платформа за життя», балотується у першому виборчому окрузі. Шапошник Андрій Борисович, громадянин України, освіта вища, директор товариства з обмеженою відповідальністю «Агробіотехнології», член політичної партії «Опозиційна платформа за життя», балотується у другому виборчому окрузі. Дубовський Богдан Валерійович, громадянин України, освіта вища, директор Черкаського обласного управління акціонерне товариство «Ощадбанк», член політичної партії «Опозиційна платформа за життя», балотується у другому виборчому окрузі. Іллін В'ячеслав Анастасійович, громадянин України, освіта вища, тимчасово не працює, член політичної партії «Опозиційна платформа за життя», балотується у першому виборчому окрузі. Шапошник Катерина Андріївна, громадянка України, освіта вища, тимчасово не працює, член політичної партії «Опозиційна платформа за життя», балотується у другому виборчому окрузі. Діденко Зінаїда Григорівна, громадянка України, освіта професійно-технічна, пенсіонер, член політичної партії «Опозиційна платформа за життя», балотується у третьому виборчому окрузі. Єдиний виборчий список кандидатів у депутати Смілянської міської ради, висунутих Черкаською краєвою організацією політичної партії «Народний рух України». Перший номер – Овчаренко Віктор Степанович, громадянин України, освіта вища, приватний підприємець, ФОП Овчаренко, член політичної партії «Народний рух України». Дякон Іоланта Леонідівна, громадянка України, освіта вища, голова ММГО «Аїша», МБК «Місто Сміла», безпартійна. Територіальний виборчий округ номер 1. Ніколаєв Олександр Васильович, громадянин України, освіта вища, приватний підприємець, безпартійний. Територіальний виборчий округ номер 1. Терещенко Анатолій Пантелеєвич, громадянин України, освіта вища, виконавчий директор ТОВ ВТП Плюс, безпартійний. Балотується у територіальному виборчому окрузі номер 2. Деркач Тетяна Володимирівна, громадянка України, освіта середня спеціальна, домогосподарка, безпартійна. Територіальний виборчий округ номер 2. Черничко Андрій Костянтинович, громадянин України, освіта вища, приватний підприємець, безпартійний. Балотується у територіальному виборчому окрузі номер 2. Нестропа Тамара Борисівна, громадянка України, освіта вища, вчитель історії та правознавства НВК номер 15, безпартійна. Балотується у територіальному виборчому окрузі номер 3. Кулик Дмитро Петрович, громадянин України, освіта вища, завідувач сектору мобілізаційної роботи виконкому Смілянської міської ради, безпартійний. Територіальний виборчий округ номер 1. Гетьман Аліна Геннадіївна, громадянка України, освіта вища, тренер-хореограф міського будинку культури в Смілі, безпартійна. Територіальний виборчий округ номер 1. Хребтулов Євген Геннадійович, громадянин України, освіта вища, заступник начальника управління житлово-комунального господарства у Смілі, безпартійний. Територіальний виборчий округ номер 2. Єдиний виборчий список кандидатів у депутати Смілянської міської ради, висунутих Черкаською територіальною організацією політичної партії «Європейська солідарність». Перший номер – Груша Роман Сергійович, громадянин України, освіта середньотехнічна, директор товариства з обмеженою відповідальністю «Сміла Райагропростач», член політичної партії «Європейська солідарність». Милостяк Валерій Анатолійович, громадянин України, освіта середньотехнічна, фізична особа-підприємець, член політичної партії «Європейська солідарність», балотується у третьому виборчому окрузі. Швед Ірина Юріївна, громадянка України, освіта вища, директор будинку культури, член політичної партії «Європейська солідарність», балотується у першому виборчому окрузі. Карло Тетяна Анатолійовна, громадянка України, освіта вища, директор навчально-виховного комплексу «Школа колегіум номер 3», член політичної партії «Європейська солідарність», балотується у другому виборчому окрузі. Лисенко Олександр Володимирович, громадянин України, освіта вища, директор Смілянського міського територіального центру надання соціальних послуг, член політичної партії «Європейська солідарність», балотується у другому виборчому окрузі. Меркулов Микола Леонідович, громадянин України, освіта вища, інженер з транспорту Смілянського міського району електричних мереж, член політичної партії «Європейська солідарність», балотується у другому виборчому окрузі. Оксьом Олена Іванівна, громадянка України, освіта вища, провідна
керівник спеціаліст управління праці та соціального захисту населення виконавчого комітету Смілянської міської ради. Член політичної партії «Європейська солідарність» балотується у третьому виборчому окрузі. Овчаренко Наталія Михайлівна, громадянка України, освіта вища, фізична особа-підприємець, член політичної партії «Європейська солідарність», балотується у першому виборчому окрузі. Кузьменко Олеся Володимирівна, громадянка України, освіта вища, фізична особа-підприємець, член політичної партії «Європейська солідарність», балотується у третьому виборчому окрузі. Лістковський Олег Михайлович, громадянин України, освіта вища, фізична особа-підприємець, член політичної партії «Європейська солідарність», балотується у третьому виборчому окрузі. Єдиний виборчий список кандидатів у депутати Смілянської міської ради, висунутих Черкаською обласною організацією Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Перший номер – Салов Володимир Іванович, громадянин України, освіта середня технічна, пенсіонер, член ВО «Свобода». Сорочан Максим Анатолійович, громадянин України, освіта вища, уповноважена особа із публічних закупівель, департаменту освіти та гуманітарної політики Черкаської міської ради, член ВО «Свобода». Балотується у першому територіальному виборчому окрузі. Дерземля Ольга Іванівна, громадянка України, освіта середня спеціальна, тимчасово не працює, член ВО «Свобода», балотується у третьому виборчому окрузі. Курінна Аліна Олегівна, громадянка України, освіта вища, тимчасово не працює, член ВО «Свобода», балотується у другому виборчому окрузі. Трусов Валерій Євгенійович, громадянин України, освіта середня, тимчасово не працює, член ВО «Свобода», балотується у другому виборчому окрузі. Юрченко Галина Вікторівна, громадянка України, освіта вища, тимчасово не працює, член ВО «Свобода», балотується у першому виборчому окрузі. Полишній Віталій Петрович, громадянин України, освіта середня, стрілець воєнізованої охорони станції Шевченка, член ВО «Свобода», балотується у першому виборчому окрузі. Юрченко Катерина Олександрівна, громадянка України, освіта вища, медичний редактор ТОВ «Медінвест», член ВО «Свобода», балотується у першому виборчому окрузі. Куценко Василь Васильович, громадянин України, освіта вища, пенсіонер, член ВО «Свобода», балотується у третьому виборчому окрузі. Демченко Ярослав Миколайович, громадянин України, освіта вища, військовослужбовець військової частини А7324, безпартійний, балотується у третьому виборчому окрузі.